Навіть якщо упродовж року споживач не сплатить жодного кубометру газу, йому виставлять рахунок, що залежатиме від встановленого газового обладнання. Нагадаю, у «Нафтогазі» раніше заявили, що не планують підвищувати ціни на газ для населення. Долучаємо ще до нашої розмови Олега Синютку, народного депутата від фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю телеглядачів 4-го каналу. І вам доброго здоров'я зичимо, пане Олеже. То що виходить, вилізло там, де не очікували? Якщо вже влада взялася регулювати ціну на газ, ну, я маю на увазі, для населення, вже начебто з регіонами розібралися, як буде оплачуватися газ там на місцях для соціальної сфери, а тут на тобі за доставку. Як бачите, і тут доведеться регулювати, чи як? Чи побачимо все ж таки підвищення? Мені видається, що просто кожна людина, яка впродовж двох останніх років відслідковує діяльність Зеленського і влади «Слуг народу», вона розуміє, що брехня – це такий супутник сьогоднішньої влади. Брехня була тоді, коли обіцяли знизити вдвічі тарифи на теплопостачання, пам'ятаєте слова Зеленського, знайшли таке цікаве рішення. Ну, дуже цікаве рішення, якщо виходити з сьогоднішніх цін. Така сама брехня була, як коли підписували меморандум і коли Зеленський обіцяв стабільні ціни для людей і навіть озвучували ці ціни в 7 гривень. Ви пам'ятаєте, що ця історія розпочалася не зараз, коли наступає новий зимовий період. Ця історія насправді розпочалася ще тоді, коли на початку цього року ця влада отримала від попередників, за час правління п'ятого президента Порошенка, 2,9 мільярда не гривень, а доларів, як програш, результат програшу «Газпрому» в суді України. І тоді ці гроші скерували не на купівлю газу по 100 доларів, як він тоді коштував, не по 300 доларів, як ціна газу була літом, а дотримали до зараз. І виявилося, що цих грошей вже не стало, тому що вони через корупційні схеми великого крадівництва опиняються в кишенях «Слуг народу». І коли підписували меморандум, то кожна тверезо думаюча людина розуміла, що це чергова брехня влади. Бо сьогодні є два питання, які владі вирішити насправді дуже просто, але і за своєї непрофесійності, чи із-за того, що вона рухається написаним в Росії сценарієм, вона цього не хоче робити. І перше питання – це укласти прямі угоди між «Нафтогазом» і споживачами. Скажіть, будь ласка, що заважає владі дати відповідні доручення, оформити документи, і щоб сьогодні були укладені такі прямі угоди? Їх немає, тому що влада затягує час, бо вона думає, що вона зекономить газ, якого фактично немає. І друга річ – це компенсувати між старою ціною і новою ціною за рахунок коштів державного бюджету. Не на велике крадівництво, а на те, щоб територіальні громади отримали підтримку. І ми від «Європейської солідарності» такий законопроект уже зареєстрували. А ні обіцяних 4% ПДФО, ні обіцяного акцизу, ні обіцяних субвенцій центральна влада не планує давати громадам. От в чому сьогодні проблема. А як не планує, і, власне кажучи, хто це може проконтролювати, чи це громади будуть далі звертатися, а де ж виконання ваших домовленостей і таке інше? Як це повинно відбуватися? Ну, на жаль, ми участі в цих домовленостях не брали. Взагалі, мене дивує, що два міських голови Дніпра і Львова взяли на себе таку відповідальність і підписували меморандум від імені всіх міських голів територіальних громад України. То зрозуміло, пане Олеже, що по газу ще, як то кажуть, до кінця не розібралися, хто і як, і яку відповідальність нестиме, і яку ціну, в принципі, остаточно вже сформується на місцях. Це один момент. А що робити з цією доставкою? І, власне, що ваша фракція буде пропонувати, враховуючи те, що вже з грудня планують підвищити, на яких підставах? Можете ви, як бачите, роз'яснити, що відбувається? Чому доставка, ну, це
це фактично труба, по якій йде просто здорожчений газ. Чому раптом ця труба, ось я не дуже розумію, повинна так само послуги розподілення цього газу теж здорожчити? Ви задаєте собі запитання, а у чиїй власності сьогодні перебуває ця труба? І ви знайдете відповідь. А ця труба здебільшого перебуває у власності всім відомого олігарха Фірташа. А скажіть, будь ласка, а як влада бореться проти цього олігарха? А бореться вона, даруйте, але дуже оригінально, тому що в парламенті «Слуги народу» списали цьому олігарху заборгованості, вдумайтесь в цифру, понад 25 мільярдів гривень. І так само реструктуризували ще частину грошей. Це при тому, що Фірташу влада дала можливість закупити газ по 7 гривень. Тобто 4 рази ця зелена влада, яка на словах бореться з олігархами, дала можливість заробити олігарху додаткові гроші. Продала йому газ по 7 гривень, який він зараз продає по 40. Дала йому можливість списати заборгованості в розмірі десятків мільярдів гривень. Реструктуризувала заборгованість в розмірі десятків мільярдів гривень. І ще сьогодні дає можливість піднімати вартість транспортування, чим додатково в кишеню дає сотні мільйонів. То щоб цієї можливості не було, що пропонуєте, пане Олеже? Що фракція пропонує? Ми не тільки пропонуємо, ми вже зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді, яким пропонуємо 15 мільярдів гривень з корупційних схем крадівництва передати територіальним громадам. І таким чином компенсувати без підняття відповідної вартості ні для шкіл, ні для садочків, ні для лікарень, ні для людей, щоб не збільшувалася ціна. Оце та конкретна справа, яку ми вже зареєстрували в парламенті. І ми сподіваємося, що так само, як ми дотисли владу повернути заборговані гроші військовим, так само, як ми дотисли владу, щоб вона виділила додаткові ресурси субвенції на субсидії, так само ми дотиснемо владу, щоб вона з крадівництва і з корупційних схем передала гроші людям. Почули вас. Спасибі вам велике, пане Олеже. Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейської солідарності», долучався до нашого етеру.